Телевізійні питання. Сьогодні до Запоріжжя завітав голова Національної ради з питань телебачення і радіомовлення України Юрій Артеменко. Він провів робочу нараду з керівниками запорізьких телеканалів та радіостанцій. Перед початком засідання Юрій Артеменко нагородив представника ради у Запорізькій області Володимира Кучугурного. Після присутні обговорили розвиток цифрового телебачення, суспільне мовлення, важливість документального кіно та інше. Одним з найголовніших питань у новому сезоні є введення мовних квот. На дві частини ми робимо, ділимо. Це перше, це квоти на телебачення, і друге, збільшення з 25 до 30% квот на радіо. По радіо 25% перший рік, 30% другий рік і 35% третій рік. Деякі телегрупи думають, як обійти цей закон. Не вийде, бо ми будемо дуже чітко слідкувати. А деякі думають, як швидше прийти на українську мову. Вступає в силу таке революційне для індустрії рішення – це введення мовних квот. Я вважаю, що воно назрівало вже давно. І найголовніше те, що це такий хороший стимул для розвитку індустрії, як телевізійної, так і кіно, так і виробництва. Що стосується нас, жодних проблем це не становить. Ми от наш новий сезон з 4 вересня розпочали мовлення власне українською мовою.